Районний чемпіонат та юнацька першість сезону 2017 року Іршавщини стартували. У першому турнірі на футбольному полі зустрілося 12 команд. Ще грають там команди Сільця, Білок, Негрова, Підгірного, Ільниці, багато команд, Лози і так далі, Греблі. Як і інші 5 сіл Іршавського району, домашню гру цього дня проводила команда з села Дубрівка. На полі ФК «Дружба» зустрічав суперників із Виноградівського району команду «Боржавське». З першого круга ми маємо домашню гру, приймаємо команду із сусіднього району, яка з'явилася до нашого, називається «Боржавське». Ми вже в минулому році брали участь у чемпіонаті Іршавського району, виявили бажання взяти саме тут участь. У минулому році був важкий чемпіонат. Ми, на жаль, зайняли останнє місце у даному турнірі. Хоча, незважаючи на це, що ми зайняли останнє місце, мали бажання в цьому році також взяти участь в чемпіонаті Іршавського району. У напруженій боротьбі спершу змагалися юнаки, а відтак і дорослий склад обох команд. В результаті гри перемогла «Дружба» команда села Дубрівка з рахунком 2-0. За словами сільського голови Володимира Малиновського, до чемпіонату готувалися. Оновили склад футбольної команди на 80%. Підготували і саме місце проведення чемпіонату. Висадились ми ще цього року 130 дерев. Ви бачите, стадіон зазеленів. Зробилися огорожа, хороші лавички ми зробили для того, щоб люди мали удобства, для того, щоб спокійно наблюдали за футбольними перипетіями на нашому стадіоні. Наступна гра ФК «Дружба» Дубрівка відбудеться на полі у селі Приборжавське. Які команди 7 травня гратимуть у другому турі і з ким, ви бачите на екрані. Варто додати, більшість учасників районного чемпіонату та першості отримують перший офіційний запис у футбольній кар'єрі. Федерація футболу Іршавського району єдина з-поміж інших в області, наразі впровадила в змаганнях єдину статистичну базу даних Федерації футболу України.